Він став легендарним в умілих руках наших військових. На те, як він нищить ворога, можна дивитися вічно. Про нього вже й пісні складають. Та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Перші такі безпілотники з'явилися в Україні майже півтора року тому. А в 21-му вже були на фронті і на Майдані. Проїхалися Хрещатиком під час військового параду. Із початку повномасштабної війни Міноборони закупили до півсотні байрактарів. Придбати для української армії безпілотник планували і литовці. Наприкінці травня за три дні вони зібрали 5 мільйонів євро. Це неймовірно, але Туреччина щойно погодилася безоплатно передати байрактар, на який литовці збирали гроші. Це просто неймовірно. На зібрані кошти ми придбаємо необхідні боєприпаси, а решта суми також піде на підтримку України. А півтора тижня тому гроші на байрактари за ініціативи шоумена та волонтера Сергія Притули почали збирати і українці. Це величезний бюджет, понад півмільярда гривень. Сума гігантська, але якщо навалимося всі разом, і люди, і бізнес, то цю суму ми закриємо. І закрили за лічені дні. Кожні 6 гривень важливі. З цієї фрази фактично починався проект «Народний байрактар», який зрештою об'єднав усіх українців, бо на купівлю 3 пташок скидалася вся Україна. І донати були різні – від 80 копійок до 80 тисяч доларів. А школярі Сергій та Денис із Луцька продавали черешні. Підходьте, пробуйте. Черешні солодкі, як мед. Самі нарвали ягід і половину виручки вирішили відправити на байрактари. Ну, ми постараємося з моїм другом щось іще нарвати, там черешень, може якоїсь полуниці, там, ну що буде. Ну і будемо пробувати іще продавати і допомагати. Гроші на турецьких пташок планували збирати тиждень. Ми зібрали на 3 байрактари за 3 дні. І навіть навіть трошки зверху ще залишилося. Причому настільки зверху залишилося, що беремо ще один. От, трошки не стримуюся, здається. Коротше кажучи, 4 байрактари за 3 дні. Це наш з вами результат. Та компанія-виробник безпілотників, вражена такою солідарністю українців, вирішила літачки подарувати. Компанія «Байкар» не прийматиме оплату і безкоштовно відправить 3 БПЛА на український фронт. Ми просимо натомість зібрані кошти спрямувати на допомогу в боротьбі народу України. Підготовка байрактарів до відправки в Україну вже на фініші. Українці ж переконують, треба буде ще зібрати гроші, залюбки скинуться. Помогти ж можна теж чимось, знаходячись тут, у безпеці. Бачили відео багато, де він доволі хорошо знищує техніку. Ми також приймали участь, так, да. А скільки, якщо не секрет? Секрет. Але багато. Це дуже важливо. Треба збирати, треба долучатися. 200 гривень. Це підтримка і необхідно робити. Чому ні? Якщо є можливість, то чому не зробити? Пташки хороші. Потрібні, дуже потрібні. Ми українці і ми повинні допомагати один одному в усьому. Якщо ще буде такий збір, будете скидати? Звісно. На що саме підуть вже зібрані кошти, а це 600 мільйонів гривень, поки невідомо. Волонтери ведуть перемови із Міноборони. Тим часом в Польщі теж вирішили купити байрактар для української армії. І вже почали збирати кошти. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».